У нас у студії сьогодні Ігор Петренко, доктор політичних наук. Пане Ігорю, дякую вам за те, що завітали до нас, не дивлячись на те, що сьогодні були масовані обстріли. Отже, а з чим ви можете ці обстріли, власно, поєднати? Ну, можливо, це через те, що от Володимир Зеленський відвідав європейські країни, чи, можливо, це от просто черговий обстріл? Ну, знаєте, напевно, з військової точки зору, тут колеги, напевно, так, більш фахівці, можливо, в них є якісь там інші думки, але, наскільки я можу бачити, то жодних результатів Російська Федерація цим обстрілом не досягла. Та, знову ж таки, як влучно сказав президент у своєму зверненні сьогодні, що це терор. Терор, який продовжує Російська Федерація по цивільних об'єктах, по містах і так далі. На жаль, є прильоти, є загиблі, але в цілому ефективно спрацювала протиповітряна оборона України. І в цілому, знову ж таки, особливого ефекту немає, окрім тих влучань, які відповідно були, і вони несуть якогось загрозливого відповідного характеру не для енергосистеми України. А з точки зору терору, ми давно вже це говорили, що українці абсолютно це не ведуться. Тому дійсно це можна розглядати як своєрідну відповідь, коли немає що сказати на ті дії, які робить Україна. Ну, по-перше, ми успішно стримуємо ворога. Попри те, що, да, можливо, там певні тактичні плюси, да, в них можуть бути на певних там напрямах, але в цілому немає просування. А з точки зору політико-дипломатичного, дійсно, це дуже успішний візит Зеленського був і в Велику Британію, і в європейські, відповідно, країни. Ми маємо конкретні результати в частині і просування щодо постачання озброєння в Україні, і поглиблення дискусії щодо постачання літаків в Україні. Ну і, звичайно, що чіткої позиції, так, з приводу того, що Європейський Союз буде підтримувати Україну стільки, скільки це буде потрібно. Так само, відповідно, Британія, всі наші союзники. І паралельно з цим ми ще маємо декілька інших треків. Це, наприклад, щодо MH17, там, де є заява з приводу того, що Путін віддав наказ. І все це складається дуже погану конфігурацію для Російської Федерації. Вони витрачають дуже багато сил, зусиль для того, щоб дискредитувати Україну, для того, щоб змусити наших партнерів менше нам допомагати. А ефект, він абсолютно інший. Тому їм дійсно нічого не залишається, а треба ж годувати свою розпропаганду. Да? Треба ж щось показувати, якусь відповідну активність. Тому вдаються до того інструменту, в який вони ще можуть поки що використовувати. Це, знову ж таки, ці от масовані ракетні обстріли. Але це від безсилля, насправді, з боку Російської Федерації. Але от історія з літаками, вона ще не завершена, тому що, да, в Європі кажуть, ми можемо розглянути і розглянемо це питання, але ну, не так швидко, як нам би хотілося. Звичайно, на жаль, не так швидко, як би нам хотілося. Мова навіть іде і про танки. Хоча політичне рішення, в цілому рішення по цьому вже є. Та? Ми маємо і кількість, ми маємо країни, ми маємо заяви, зокрема, постачальників з боку Німеччини, готовності навіть постачати більш сучасніші танки і так далі. Але є час. Тому що деякі танки там влітку прийдуть, да, деякі відповідно раніше, там певна кількість, там навчання. Все таке інше. З одного боку, це логічно і зрозуміло. Має бути навчання, має бути технічна база, має бути ремонтні якісь потужності, обслуговування цієї техніки, все інше. З іншого боку, ну, ми зі своєї, з свого боку, ми можемо зробити швидше набагато процесів. Тому такі візити, вони дуже важливі, оскільки одна з така червона лінія, яку проводив Зеленський з цим візитом, це якраз наполягання на швидкості, швидкості ухвалення рішень, швидкості відповідної передачі озброєння. І ну, це стосується всього. Нам зараз важливо це, передусім, все ж таки, далекобійні ракети, я думаю, з моєї точки зору, і, звичайно, що літаки. Але є, знову ж таки, нюанси, погодження. Да? Тому що Британія каже, що ми там готові, значить, тайфуни, теоретично. Але цей літак виробляється 4 країнами. Це Іспанія, це Італія, це Німеччина і Великобританія. Якщо Великобританія готова, то значить треба отримати згоду відповідно цих 3 країн. Для ну, така в світі існують правила передачі озброєння, постачання, продажу. І все це стосується відповідно країн-виробників. Тому дійсно, питання є просування, тому що йде дискусія, йде конкретне обговорення. Плюс щодо Великобританії, вони заклали відповідні кошти, і вже зараз наші пілоти будуть проходити відповідне навчання у Великобританії. Достеменно поки що таки не зрозуміло, на яких саме літаках, але ну, тобто це конкретний крок, тобто це вже
скорочення певного часу, коли ми можемо використовувати відповідно це озброєння. Тому в будь-якому разі прогрес він є. І я думаю, що з літаками нас чекає така ж сама історія, як свого часу було з хаймарсами, свого часу було з танками і з іншим озброєнням, яке багато дискутувалося, багато було прохань, пропозицій, там тиску. Але в кінці ми отримали відповідний результат. Тому з літаками теж думаю, що у нас буде така ж історія. Ну от в Польщі заявили, що вони можуть надати нам літаки, але ну кажуть, що не будуть першими. А хто може бути от першим? Як це було от з танками? Дуже хороше запитання. Зараз ми маємо лідерську позицію в Великобританії. Тому що, як було з танками, да? Вони першими заявили про ці челенджери, і вони їх фактично одним із першим передали. І далі вже ми отримали таку як сніжну кулю, коли всі можуть прикритися, слухайте, ми не перші були. І тут могла бути Британія. Але знову ж таки, тут треба ці пройти консультації відповідно з іншими країнами. Або це буде лідерство Сполучених Штатів Америки, як було відповідно з Абрамсами. Ну, тому що Британія надала вона на роту, Абрамси все ж таки вони дали відповідно батальйон. Ну, там є свої логістичні моменти. І знову ж таки, нам з технічної точки зору краще використовувати леопарди, правильно? Тому що це пан-європейський танк, є ремонтні потужності в наших найближчих країнах, в тому числі там в Польщі, да, це нам відповідно зручніше. Але це був політичний акт надання Абрамсів, тому що цим Сполучені Америки показують приклад і кажуть, ви орієнтуйтеся на нас, от дивіться, ми готові це зробили, тому давайте партнери підтримуйте. Тому, можливо, тут теж може бути Сполучені Америки, оскільки ті ж самі F-16, наскільки я знаю, це знову ж таки виробництво Сполучені Штати Америки, вони можуть надати там дозвіл, можливо, через інші країни і взамін на інші більш нові відповідно моделі передати от певну кількість літаків. І це вже знову ж таки буде поштовхом певним. Хоча знову ж таки з боку французів є свої літаки, які вони теж могли постачати в Україні. Макрон каже, що ну це зараз не першочергово. Першочергово це Цезарі постачати. Це теж в принципі добре. І ще інші види озброєння. Тому дійсно тут потрібна лідерська ця позиція, і скоріше за все, це в даному випадку літаків, це знову ж таки будуть Сполучені Штати Америки. У Франції відбулася тристороння зустріч Зеленський, Макрон і Шольц. І от, як кажуть іноземні оглядачі, що Шольц прилетів туди за власного бажання. Як ви вважаєте, з чим він прилетів? Ну, для того, щоб показати, що так, я от один з лідерів Європи, я прилетів на зустріч, чи все-таки з якоюсь діловою пропозицією? Ну, щодо ділових пропозицій, ми поки що можемо лише там гадати на кавовій гущі, але зрозуміло, що Шольцу вигідно бути на такій зустрічі і бути з президентом Зеленським. Він нарешті може не ховатися від журналістів і запитань щодо нього, а коли Німеччина буде передавати озброєння. Є ухвалене рішення, да, є відповідна кількість там танків, Леопард-1, да, які відповідно ми отримаємо. Тому це його певна перемога, і він, звичайно, що хотів розділити успіх, да, будучи з президентом Зеленським. Ну, президент Зеленський, він доволі популярний політик серед німців, відповідно, взагалі серед європейців, тому тут йому теж було вигідно. Щодо постачання іншого озброєння, ну, знову ж таки, лідерства Німеччини немає в цьому. Вона діє реактивно і бачимо, що чекає доволі довго, ну, є бюрократичні певні моменти і так далі. Тому я не думаю, що була якась ділова пропозиція, але з точки зору підтримки і з точки зору вже того, що дала нам Німеччина, ну звичайно, що Шольцу варто і подякувати, і відповідно німцям за ту підтримку, хоча, звичайно, що це було нелегко. І всі ми повинні розуміти, наші глядачі, що нічого не буває просто так. Коли ми отримуємо озброєння, коли ми отримуємо там фінансову допомогу, підтримку, це все надзвичайно складна і кропітка робота. І керівництво держави, в тому числі президента, і наших відповідно дипломатів, і переговорників в різних відповідно групах, на різних рівнях, це наш генеральний штаб, ну і так далі. Тобто все це доволі складно. І все це дуже так ресурсно затратно, тому лише як ми от прикладаємо ці зусилля, тоді ми відповідно отримуємо результат. А щодо саміту ЄС, так, нашого президента там зустрічали дуже тепло. От наскільки ця зустріч все-таки підштовхне європейських лідерів допомагати нам ще активніше? Ну, сама по собі зустріч, напевно, ні, але це, знаєте, дуже хороший маркер і дуже хороший сигнал. Сигнал і для Російської Федерації, яка каже,
шановні, ми розглядаємо Україну як частину Європейського Союзу. Тобто Україна – це більше не сіра зона між там, значить, Росією і, значить, цивілізованим світом, там, дике поле і так далі, да, яке там, як воно собі там існує, хай воно відповідно існує. Ні, це частина європейського такого конгломерату, так, з яким ми і бачимо відповідно майбутнє. Свого боку, звичайно, що це передбачає дуже складну роботу в Україні і складних умовах. Тому що, ну, скажімо, темпи реформування у нас завжди були не дуже задовільні. А під час війни, ну, це ще складніше. Але все одно, як казала і Урсула фон дер Ляйн, що Україна, вона рухається дуже швидко. Да, це безпрецедентно швидко до Європейського, відповідно, Союзу. І це дуже добре нам. Да, тому що цей сигнал нам, що да, ми бачимо, який вклад ви робите в цивілізаційну історію, ну, я не побоюся цього слова, і ми хочемо вас підтримати. Тому знаєте, що ми теж вас розглядаємо як частину там Європейського Союзу. Ну, зразу роблять обмовки те, що це певний шлях, який ми маємо пройти, але все одно ну, це питання, воно ну, на рівні, знаєте, якомусь такому ментальному, воно точно вже відповідно вирішено. Хоча це не означає, що ми маємо скласти руки і, типу, все вже, все у нас добре. А з точки зору допомоги, тут важливо все ж таки це робота на рівні очільників держав, робота в Рамштайні і створення отакої, знаєте, ширшої коаліції адвокатів України з іншими країнами з точки зору от розширення цього підтримки. Це тому Сполучені Америки, це дуже важливо, Великобританія, вона має відповідну вагу, особливо в Східній Європі, хоча Східна Європа нам, ну, гріх жалітися на їх підтримку відповідної допомоги, балтійські країни в тому числі. А от на французів і німців тут треба більше зусиль відповідно витрачати, в тому числі з боку Сполучених Штатів Америки і в тому числі з боку Британії. Тому що французи, німці і британці, вони теж, знаєте, мають свою конкуренцію таку. Да? Британія, вона вийшла з Європейського Союзу, вона має амбіції геополітичного такого характеру, а німці і французи начебто теж хочуть бути лідерами. Але ми бачимо, що в питанні України вони обрали неправильну стратегію. Тобто спочатку вони зараз, ну, ситуація виправляється, змінюється, але спочатку вони на що були орієнтовані? На перемовний процес. Ми чудово пам'ятаємо, скільки разів Макрон спілкувався з Путіним, які були заяви там у Шольца. Але з часом ми змогли їх переконати і показати, що Росія займає повністю деструктивну позицію, і ми маємо виступати з позиції сили. І, до речі, у виступах лідерів, не всіх, звичайно, але багатьох з них оця позиція звучала, що дійсно ми маємо бути більш сильнішими, ми маємо більше відповідно допомагати. Тому в цілому ці зрушення є, і це дуже добре, коли є можливість віч-навіч отак от поспілкуватися, відчути свого візаві в цій дискусії і, ну, повпливати, використовуючи в тому числі особисту харизму, яка безумовно є у нашого президента. Знову оголошено повітряну тривогу, тому просимо всіх не нехтувати безпекою і пройти до найближчих укриттів. От, власне, ви згадали Урсулу фон дер Ляйн, і вона зазначила, що Україна – це та країна, яка може пройти найшвидший шлях до вступу в ЄС. До цього Денис Шмигаль казав, що нам потрібно 2 роки для того, щоб вступити. Володимир Зеленський на цьому ж саміті наполягав, що якнайшвидше бажано взагалі цього року. А який оце буде наш шлях у часових рамках? Складне дуже питання, насправді. Дивіться, якщо там брати країни Європейського там Союзу, їх вступ він займав там 7-9 років, 10 років і так далі. Ну, ті, хто вже є. Там, ми не беремо Туреччину, яка там, да, асоційований відповідно член. У нас є можливість все ж таки використовувати ту ситуацію, жахливу, яка зараз сталася, собі на користь в частині того, що, ну, ми потребуємо відповідно допомоги, ми її заслуговуємо, ми робимо. Да, можливо, не все там ми встигаємо, але, ну, з об'єктивних абсолютно відповідно причин. Тому, очевидно, цей процес, він буде пришвидшений. Але сказати те, що ми точно там за 2 роки це зробимо, ну, це дуже оптимістично. Да, може бути і такий варіант, але все ж таки ми ж поки що ще не почали процес перемовин про вступ. Він має початися там за певний час, і, да, є в нас там домашнє завдання, ми доволі успішно, в принципі, його виконуємо, є частина питань ще не вирішена, це дійсно, але ми, ну, ми рухаємося до цього. А коли починаються ці політичні вже перемовини щодо відповідного вступу безпосередньо і конкретно, от тоді ми зможемо побачити на цю динаміку, наскільки вона буде активною, швидкою, який перелік вимог, які ми ще маємо відповідно реалізувати. Але точно ми можемо сказати, що і українське суспільство, та, і українське
українська влада, вони зорієнтовані на це. Так? І це бажання колективне і серйозне, і у нас, в принципі, немає перепон, немає жодних дискусій. Ви згадаєте, що буквально там декілька років тому ставлення і до НАТО, і до вступу в Європейський Союз, дуже було багато різних там спекуляцій, відповідно, і маніпуляцій. Тому я думаю, що рух однозначно буде швидким. Але чи вкладемося ми в ці терміни, зараз прогнозувати доволі складно. Хотілося би, так? Чи потрібно нам артикулювати нашим партнерам, що ми хочемо швидко? Так, потрібно, дійсно. Тому що, якщо ми не будемо бути в такому мейнстрімі, якщо ми не будемо постійно про це згадувати, то, звичайно, воно буде трохи сходити. Тому що тут є багато аспектів. Так? Є економічні питання, тому що вступ в Україну, в Європейський Союз, це ж не вступ там балтійських країн, наприклад, або якихось невеличких, там, чи там Чорногорії, наприклад. Це величезна країна з величезною територією, з великою кількістю населення. І ця інтеграція, вона має бути максимально розумною, так? Для того, щоб не створювати якісь певні кризи. З іншого боку, є певна заздрість. Заздрість тих країн, які там 9 років чекали на вступ або проходили весь цей етап, і в них можуть виникати питання, слухайте, а чого це Україна там так швидко з тією купою проблем, які вона існує і так далі. Тому, знову ж таки, це абсолютно нелегко і непросто. А щодо російського лобі і проросійських політиків в самій Європі, наскільки вони можуть гальмувати цей процес? Дивіться, Росія має вочевидь вплив в основному на європейських політиків-пенсіонерів. Ті вже, які фактично відійшли відповідно від справ. Але не всі. Не всі, звичайно, є Орбана. Я розумію, на кого ви натякаєте в першу чергу. Але як бачимо, подивіться, яка різна поведінка Орбана, коли він безпосередньо стоїть там перед президентом Зеленським, там тиснемо руку, вони там спілкуються. І так далі. Да, він не клянеться в любові, в любові відповідно до України, але тим не менше. Це можна подолати. І є певні важелі. Європейський Союз вже показував, що якщо потрібно, він знайде важелі впливу відповідно на Угорщину. Тим паче, що Орбан намагався прощупати таку свою аудиторію, угорців, з приводу виходу з Європейського Союзу. І більшість угорців, вони категорично проти, тому що розуміють той економічний бенефіт, який є буде. Тому він перестав цим спекулювати, але це своєрідний такий от кнут, який можуть використовувати європейці для того, щоб на нього не впливати. Тому, звичайно, що є ті політики, які скептично ставляться, є ті політики, які співчувають, а в них є зацікавленість в російських там певних грошах впливах, але все одно Росія токсична, її кошти токсичні, нормальну співпрацю ти з нею не вибудуєш однозначно. Тобто це все одно невигідно. А ті впливи, які є, вони використовують виключно собі в інтереси, поки це можливо. Тобто Угорщина, вона кон'юнктурна країна, вона розуміє, що вона може взяти від Кремля щось, трошки там поводячи себе інакше, ніж інші там члени Європейського Союзу. Вона буде робити. Так само діє абсолютно в своїх власних інтересах і Туреччина, і той же Китай, наприклад, і так далі. Зараз про європейські країни. Вони там кого беруть? Там Берлусконі там достають десь, він там якісь робить, заяви. Ще там частину там якихось політиків, але здебільшого вони або маргінали, або не при справах, або не мають особливої якоїсь підтримки, і потім намагаються якось їх розкачувати. Але в цілому є дуже правильна позиція, і вона сприймається усіма, що програш України – це програш Заходу. Виграш України – це виграш відповідно Заходу, в тому числі Європейського Союзу. Тому від всіх ми чуємо, що Європейський Союз буде підтримувати стільки, скільки потрібно, в необхідних об'ємах, і що Росія має програти, і Росія має понести відповідне покарання. Тому ці дискусії, які там існують, вони не є в мейнстрімі, вони не є домінуючі. Домінуючі є абсолютно інша лінія, яка вигідна нам. От щодо покарання, в Європі все частіше обговорюють створення військового трибуналу в цій от агресії Росії проти України. І не тільки обговорюють, але вже роблять перші кроки. Як вважаєте, наскільки ймовірно, що Путін все-таки буде на лавці підсудних, і разом з ним будуть і ті, хто йому допомагає, має на увазі ті країни? Звичайно, я думаю, що це питання виключно часу, але те, що вже багато чого зроблено, це дійсно так. У нас дійсно було декілька шляхів, якими ми могли би йти для того, щоб створювати цей спецтрибунал. Спецтрибунал нам важливий не стільки з точки зору військових злочинів, оскільки військові злочини, вони розслідуються в українській юрисдикції. У нас є міжнародний кримінальний суд і міжнародний кримінальний прокурор пан Кан. Вони теж відбувається розслідування. Є загальні спільні ці теж
групи, тому розглядаються в цих інстанціях. А от питання злочину агресії, як першопочаткового акту, да, першопочаткової точки, звідки вийшла, і тут уже йде мова відповідальність. Путіна, Шойгу, Лаврова, всіх тих політиків, які користуються так званим функціональним імунітетом. Ну, є такі от поняття функціонального імунітету. Тому нам потрібен цей спецтрибунал для того, щоб притягнути їх відповідно до відповідальності. І ми зараз активно співпрацюємо, ведемо діалог на рівні урядів щодо підписання договору про створення такого спецтрибуналу. А Лукашенко є посібником у цій агресії? Звичайно. Лукашенко є посібником. Да, багато там глядачів можуть сказати, ну, ми ж там якось нічого зараз не підіймаємо і так далі. Ну, вочевидь, у нас є зацікавленість в тому, що все ж таки Білорусь поки що не входила відповідно в пряму конфронтацію з Україною. Хоча пряма вона, в принципі, є. Вони надали територію. Частина Білорусі воює у військах Російської Федерації. Це ті факти, які ми не можемо ігнорувати. Але з іншого боку, те, що ми зараз поки що це в публічному просторі активно не подалюємо, абсолютно не означає, що якісь гріхи, умовно, да, там, Білорусі, вони будуть прощені. Ні. Вона є посібником відповідно агресії і тих, хто допомагала Російській Федерації. Тому Лукашенко так само чекає трибунал і всіх тих, хто допомагає Путіну. Тут моменти в іншому. Да, ми могли б, наприклад, це розглядати в Міжнародному кримінальному суді, але Римський статут не підписала ні Україна, ні Росія. Тому цей шлях ні. Ми могли б зайти через ООН. Можливо, він був би швидший, але ми знаємо, що Російська Федерація має право вето в Радбезі, тому очевидно, що рішення не буде ухвалено, і ми ще й точно не знаємо, як Китай за це проголосує. Тому єдиний шлях – це створення спеціалізованого трибуналу шляхом підписання між країнами, значить, до цього договору, можливо, там більш широкому форматі. Але цей рух ідеї, ми ж бачимо, що завжди будь-який візит будь-яких наших делегацій є, він має в фокусі уваги от це питання – створення спецтрибуналу, і ми маємо позитивні сигнали і з боку Нідерландів, з країни, да, в якій відбуваються якраз ці, з боку Великобританії, і з боку інших країн. Це теж ну, дуже позитивно. Генеральний прокурор Костін їздив в Сполучені Штати Америки. Багато дискусій теж вони проводили щодо необхідності і підтримки, зокрема, от створення такого спецтрибуналу. Тим паче, що в нас є вже прецеденти. У нас є MH17, у нас є, да, там поки що на лавці підсудних немає Путіна, але вже є відповідні заяви, які говорять про його потенційну причетність. А це делегітимізує його, розумієте? Це абсолютно, це ну, додатковий ляпас йому, це серйозний психологічний тиск, тому що ну, дивіться, от якщо ця людина віддала наказ в тому, щоб цей БУК дали терористам, вони з нього стріляли, як з ним можна вести перемовини? Ну, тоді абсолютно правильна позиція президента Зеленського, який відмовляється вести перемовини з Російською Федерацією через неконструктивну позицію і через те, що робить, відповідно, сам Путін. Тому це ну, дуже правильний і хороший, відповідно, для нас кейс. Це тиск, знову ж таки, на Російську Федерацію, не в частині навіть Путіна. Та? Ну, в нього там своє бачення, але в частині тих, хто його оточує. Ну, тому що вони розуміють, ага, слухайте, ну, якщо його чекає відповідно трибунал, якщо він не зможе виїхати навіть з країни, тому що ті країни, які там долучаться до трибуналу, якщо це буде спеціалізоване, да, щодо агресії проти України, він буде затриманий і відповідно арештований, ну, то якого президента ми будемо мати, да, то куди буде рухатися далі відповідно Російська Федерація. І з цієї точки зору це теж дуже хороший кейс. От пропоную далі поговорити про те, що відбувається в політичних, військових колах еліти, але спочатку давайте подивимось короткий сюжет. Вбиває, щоб свої боялися, фірмовий стиль росіян, чергові розбірки та конкуренція між силовими елітами РФ і чергові трупи бойовиків. Вже самі терористи кажуть, що кремлівські ватажки потроху готуються відсунути Путіна від справи, і через це боротьба за ресурси загострюється. Про все це далі в сюжеті. Забивають кувалдами. І пускають кулі в голову. Вистріл був произведен з близького розстояння в область затилка під углом 45 градусів зверху вниз. Росіяни продовжують страчувати бойовиків, які воюють за руський мир. І роблять це з якоюсь особливою жорстокістю. Україна повинна бути деукраїнізована. Русські землі Малоросії повинні бути повернені назад.
Це відомий серед руськомірців бойовик Ігор Мангушев на прізвисько Берег, який став черговою жертвою своїх же. Все почалося з того, що глибоко у ворожому тулу, в окупованій Кадіївці, це колишній Стаханів, йому пустили кулю в потилицю. Катя пройшли вже майже сутки з моменту його нахождення раненим і в госпіталізації. Ніяких слідчих дій до сих пор не було проведено. До сих пор. Попри галас, який здійняли поплічники та дружина Мангушева, росіяни все зробили, щоб він помер. І неонацист не обдурив сподівань. А тепер його навіть ховати із почестями не хочуть. Ображаються інші бойовики. Группа Вагнера устранила очередного полевого командира или человека, который им прикидывался. И в этом смысле тут нет никаких загадок, причем для самих зетников тоже. Они тоже об этом пишут. Об этом пишет Мурс, об этом пишет Стрелков. Російський нацист Мангушев, який любив хизуватися вбивствами українців, був відносно популярним серед таких, як сам. Проте отримав квиток на той світ. Як, до речі, і колаборант Стрімаусов, який раптово загинув у ДТП перед відступом росіян із Херсона. Як до того, польові командири Мозговий та Бетмен. Як виявилося, на таких часто полюють найманці ПВК Вагнера. Обстановка бойова, убили командира. Розстріляли наш ескорт, наших пацанів, наших братів. Розстріляли повністю ескорт Бетмена. Ну а зовсім своїх вагнерівців теж убивають вже у фірмовому стилі, ще з Сирії кувалдами. Ось на цих кадрах з українського дрона вагнеровці під Бахмутом за відступ страчують свого ж найманця. Розбірки влаштовують, щоправда, поки без крові і ватажки. Головний вагнеровець Євген Пригожин давно атакує голову російського генштабу Герасимова. Начальнику генерального штабу. Ти пи***й, чорт, да більше не воювати, у нас нет снарядів, там парни гибнуть за нас, а ми тут сидимо і допомагаємо. Нам нужны снаряди, ми хочемо роз'їбати їх, ми тут під Бахмутом проти всієї української армії воюємо. Где ти? Помоги нам, наконец-то. Назвать тебя больше нечем, кроме одного слова, это пи***. Когда пацаны гибнут, где вы все? Наразі схоже, що Герасимов зміг помститися. Відтепер зеків по російських тюрмах у штурмові загони набирає вже не Пригожин, а російська армія. Пригожина відтискають від ресурсів і зачищають інших конкурентів. І про це говорять самі роскомирські терористи, як от Гіркін Стрілков. І всі колективно, як би вони між собою не гризлись, не хотят появления на этом поле новых, незнакомых, каких-то сильных фигур, которые не вписываются в их внутренние расклады, в их привычную картину мира и которые способны перевернуть ситуацию. То есть да, смертельно враждуют, видимо, кремлевские башни между собой, да, к жизни после Путина, как я это называю, уже началась активная подготовка. А отже, що більше у росіян буде поразок на полі бою, то завзятіше вони вбиватимуть один одного. Руслан Смещук, подробиці, телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин. Ігор Петренко, доктор політичних наук, сьогодні у нас в студії. Пане Ігорю, ну от як ми бачимо, одних вбивають далеко від лінії фронту, інших знімають, різні перестановки. З чим це взагалі пов'язано? Це пов'язано з зміною логіки. Насправді, ну, тому що там про особистість немає про що говорити, да? Тому що вони не є там особистістями. Але, дивіться, спочатку надавалася можливість Герасимову, да, завершити ту війну і в тому стилі, в якому він ще почав із 14-го року. Я просто нагадаю нашим глядачам, що Герасимов, він був автором доктрини цієї відповідної гібридної війни, ще в 2013 році вона була презентована. Фактично вона реалізовувалася з 2014 року в Україні, яка передбачає військовий компоненти, інформаційно там психологічні, асиметричні різні відповідні дії, економічного впливу, там це загравання відповідно з населенням. Ну, все те, що в принципі ми бачили відповідно в Україні. Далі, після того, як не змогли вони взяти Київ відповідно за 3 дні, і було зрозуміло, що фактично вони зазнали поразки свого першопочаткового відповідно плану. Це був серйозний ляпас для Путіна, вочевидь, тому що очікував він інше. Тоді почали вони тасувати повій в Бардині. Делі, значить, і Герасимова замінили на там Суровікіна. Чому Суровікіна? Тому що Суровікін, типу аля для них, показав свою ефективність в Сирії, коли він безжально бомбардував відповідно, значить, міста, знищував, значить, інфраструктуру, застосовував купу заборонених озброєнь і всього іншого. Ну і начебто вони досягли
результатів. Хоча це теж питання відповідно спірне. О, подумали, що от він зможе пришвидшити цей процес і все ж таки дати можливість, щоб спеціальна воєнна операція була задіяна і в нас в Україні. Так, так, я ж кажу, от вони його привели сюди для того, щоб він щось подібне створив, що було відповідно в Сирії, в Україні. Але Україна це не Сирія далеко, і зрозуміло, що в нього теж відбувся, значить, такий провал. Суровікін, він був близький до Кадирова, відповідно, до, значить, до Пригожина, вся ця отака от тусовочка. В принципі, той же самий Пригожин, да, йому давали можливість показати свою ефективність. На відміну від того ж Герасимова, наприклад, при захопленні Соледара, Бахмута і так далі. Він теж провалився абсолютно. Тобто те, що вони там зайшли в Соледар, ну, там не було сенсу вже його утримувати. Це питання мобільної оборони з боку України. Бахмут так само вони не захопили за всі ті дати, хоча там в своїх медіа вони по 20 разів захоплювали. І вони повернулися знову ж таки до Герасимова, тому що розуміють, що цей конфлікт, він є затяжним. Війна буде затяжною. Вони зараз активно перебудовують свою економіку. Наскільки це у них відповідно можливо, найбільша для них проблема – це технологічна відсталість, яку вони не можуть подолати, і особливо небагато країн, які можуть їм допомагати. Там кажуть, що Китай десь є до нього якісь певні питання, ну, але поки що це, ну, немає якихось конкретних відповідно доказів. Тому це перебудова логіки, тобто вони вже відмовилися від якоїсь швидких там результатів, хоча особливо у них і немає, тому вони переходять в іншу відповідну стадію, тому повертають відповідно Герасимова. Чи добре це, чи погано? Ну, по-перше, що Суровікін, що там Герасимов, що там Пригожин і інше, вони показали все ж таки свою, напевно, непридатність. Хоча Герасимов з них, він є, звичайно, інтелектуально на голову вищий, дійсно, в цьому плані. І мені здається, він з цим трошки небезпечніший. Але, знову ж таки, те, що ми мали сьогодні, ну, чим воно відрізняється від того, що Російська Федерація відповідно робила раніше? Ні. Тому не знаю, що там очікувати, так? Ну, очікувати на затягування. Затягування, да, тому що на сьогоднішній день є проста істина. Путіну набагато дешевше продовжувати війну, ніж дешевше, я маю на увазі репутаційно, да? Сама ціна. Ціна продовження війни для нього, вона нижча, ніж ціна тих поступок, на які він може піти. І... Ну, Путіну дешевше, а тільки за оцей рік в Росії вже мінус 35 олігархів. Так, ні, звичайно, дивіться, от це правильний посил. Чому? Тому що внутрішня ситуація навколо та, тих от осіб, які дотичні до ухвалення рішень, ну, тому що Путін, він не один ухвалює рішення. Ну, він може ухвалювати рішення, але потім його треба реалізувати ще всіх, ну і так далі. Цей процес, він є, передбачає залучення багатьох інших. А всі ці інші, це дійсно, це частина олігархи, це ті ж самі чиновники, які чудово себе почували, коли великий був пиріг, який можна було пилити, значить, і на цьому заробляти. А зараз ситуація ні, пиріг звужується, конфліктність збільшується, і Путін, він теж любить робити, розділяє власне. Тобто він з одного боку когось там підтримав, когось притопив, потім кого притопив, підняв, тих, значить, підтримав, а того притопив. І це породжує теж конфліктну ситуацію. Проблема полягає в тому, що у них просто немає альтернативи навіть серед себе. І в них ситуація така, війна всіх проти всіх. Але воно може змінитися. І знову ж таки, за рахунок чого? За рахунок оцієї от розмивання Путіна як лідера, як особи, з якою хтось про щось буде домовлятися, як особи, яка може презентувати країну там в якихось міжнародних зносинах, ну, взагалі про щось домовлятися, щось реалізовувати, якийсь бізнес. Ну, це не має значення, хто це може бути. Путін що ще робить? Путін же ж, дивіться, він же ж хитрий. Він показує Пригожина і Кадирова. Що подивіться на цих ненормальних, подивіться на цих неадекватів. Той, значить, там молоток в Євросоюз передає. Не буде мене, будуть оці от дебіли. От ви хочете з ними мати справу? Ви розумієте, якщо у них буде червона кнопка, значить ядерна, яку вони там будуть натискати? Ну і, вочевидь, наші партнери думають, ну да, начебто Путін на фоні цих виглядає більш адекватно. Язик не повертається сказати, але більш адекватно. І він таким сином намагається себе зберегти, що, ну, ви перемовини краще якось зі мною щось ведете, пробуйте щось домовлятися, ніж от будуть вони. От така от альтернатива може чекати, якщо мене не буде. Ну, можливо, він боїться за фізичне своє знищення так само. Це теж намагається показати, що ви там не думаєте щось проти мене відповідно зробити. Тому він цим прикривається. Але внутрішня гризня є, і вона буде нарощуватися, тому що
немає коштів, завжди зараз відбувається перерозподіл. А перерозподіл що означає? Що в когось щось забирають, комусь щось відповідно дають. І ті, в кого будуть забирати, вони будуть незадоволені. І теоретично, да, це буде провокувати певні конфліктні ситуації і, можливо, навіть в перспективі породження, да, якоїсь альтернативи, на яку от можуть там погодитися всі от різні вежі Кремля. Але поки що цього немає. А чи впливають оці конфліктні ситуації на ситуацію на фронті? Впливають. Ми ж бачили, да, спочатку дали першу скрипку відіграти вагнерцям, ну, особливо, да, от там на Бахмуті, вони не змогли. Зараз, знову ж таки, відбувається певна заміна. І це теж певні логістичні моменти, да, протистояння між ними, як там ці вагнерівці ставляться до Збройних сил самої Російської Федерації або до інших. Тобто це теж певна конфліктна ситуація, це логістичні проблеми, це зв'язність. Да? От, очевидно, що їм дуже складно спільно проводити якісь там маневри, якісь відповідні дії, оскільки в них є неприязні. І чому? Тому що ті ж вагнерівці, вони вважають, що їх незаслужено відсунули, що їх не похвалили, що перемогу, типу там в Солідарі, присвоїли собі, значить, Збройні сили, але ну не вагнерівці. Тому, звичайно, що є ця конфліктна ситуація. Ми ж бачили заяви там і Кадирова і інших щодо самого, значить, Герасима, все таке інше. І це, в принципі, теж добре. Це добре, тому що чим більше буде розладу, чим більше будуть притягування канату, а ще ж вони можуть подлянки один одному робити, тим краще, відповідно, буде для нас. А щодо от санкцій, наскільки от вони впливають? Я вже сказав, що мінус 35 мільярдерів. От наскільки все-таки санкції впливають? Тільки, будь ласка, коротко в нас. Санкції впливають. Якщо коротко, єдине, що є певний часовий проміжок, коли вони починають діяти. І зараз відбуваються дуже серйозні речі. Да, ми кажемо от про нафтогазове ембарго, да, те, що от рекомендує група Макфола Єрмака, те, що говорить президент Зеленський, його модифікували, це зробили стелю, відповідно. Але що відбувається, що дуже важливо? Що фактично Росія втрачає ринки. Тобто її головний заробіток – це була нафта, передусім з боку Європейського Союзу, який її закуповував. На сьогоднішній день диверсифікації, їх відсовують за рахунок відповідної стелі. Да, вони переорієнтовуються, вони трошки там продають там в Індію, в інше, але величезний дисконт. Фактично заробляють не вони, а заробляє та Індія, яка купує сиру нафту дешево в Російській Федерації, переробляє її, потім продає вже похідні від нафти, там бензин, там дизель і так далі, в набагато більшою маржою, багато більшим заробітком. Тому вони дійсно працюють, але треба розуміти, що Російська Федерація готувалася до війни, вона накопичила відповідні резерви, які вона зараз задіє і використовує. На жаль, в неї вони поки що є, але вони не бездонні. Вони все одно будуть закінчуватися. І є навіть деякі економісти, я не економіст, знову ж таки, які доволі скептично ставляться до прогнозів на цей рік і на наступний, і кажуть, що може колапсувати економіка Російської Федерації не повністю, але в деяких частинах. І це теж буде відображатися на ситуації. Дякую вам дуже, що знайшли можливість доєднатися сьогодні до нашого ефіру і прийшли до нас в студію. Гарного вам дня. Це був Ігор Петренко, доктор політичних наук. А далі новини. Лілія Налягак розкаже про